Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Пане Сергію, знаєш, що ми будемо розпочинати нашу розмову зі збору. Ясно, що потреби в українського війська є і мусимо їх закривати якомога оперативніше, бо, звісно, надіємось на наших міжнародних партнерів, але ми маємо бути зараз найнадійнішим тилом. На що збираєте? Розкажіть, кому? Збираємо зараз, ну, це волонтери спецпідрозділу головного управління розвідки Міністерства оборони для підрозділу «Кракен». І збирають вони на дві станції радіоелектронної боротьби «Синиця». Тобто загальна сума збору – це є 340 тисяч. Тобто загалом це є досить дорогі засоби РЕБ. І фактично вони призначені вже для двох досить ефективних екіпажів. Тобто це для цієї, для захисту всієї групи. І от саме такі станції РЕБ на тій ділянці фронту, на якій оперують вони є найефективніші. Тобто це там вже перепробували різноманітні, але зібрати ось саме на цю, це є досить точкова. І от для того, щоб хлопці могли виконувати свої інші завдання і не боятися російських FPV-дронів з неба, от, власне кажучи, для цього і є цей збір. І я щиро дякую усім, хто долучається. І всі, навіть невеликий донат, він є дуже важливим, тому що сам факт того, що приходить будь-який донат, це означає, це сигнал для військових, що їх пам'ятають, що їх підтримують, і що, ну, власне кажучи, що отаким чином, що і в тилу ми разом також наближаємо нас до перемоги. Звісно, що потреба сьогодні на фронті є, і очевидно з цим пов'язана заява українського президента. Він сьогодні в Сполучених Штатах Америки, він сьогодні сказав, що у нас не так багато часу, а наступні кілька місяців будуть вирішальними, говорить український лідер про те, що відбувається на полі бою першочергово. Давайте про фронт і поговоримо. Пане Сергію, ми знаємо, що найгарячішим залишається Схід, хоча всі відтинки вони горять, і скрізь є активізація, водночас Вугледар майже в оточенні, там є така загроза, дуже небезпечний напрямок і Курахівський в тому числі. Давайте про цю частину нашої країни поговоримо. Ваші оцінки, яка там інтенсивність боїв? Ну, звичайно ж, дуже загрозлива ситуація на Вугледарському напрямку. Треба пам'ятати, що вже два роки, як росіяни намагаються штурмувати саме Вугледар, але от за рахунок того, що він знаходиться на височині, їм це просто-напросто не вдавалося зробити. Наприклад, і та ж така 155-та бригада, саме морської піхоти та океанського флоту, яку було знищено, просто розбито вщент, буквально 60% її особового складу було знищено захисниками Вугледару, а це от конкретно 72-га бригада наших чорних запорожців, це є славетна бригада. І от зараз якраз ці морські піхотинці воюють проти наших сил на Курщині. Тобто, от бачимо те, що на півдні вони отримують поразки, йдуть докомплектовуються, і далі їх командування перекидає туди на Курщину. Це 810-та бригада, да, пане Сергію? Та словно звісно. Кажуть, що вони вже й техніку, що вони вже й техніку з Харківського, з Херсонського напрямку разом із собою перекидають туди на Курщину. Але та не про Курщину, все таки про Донеччину зараз. Так, звичайно ж. І от саме те, що такі елітні підрозділи, вони не змогли взяти Вугледар в лоб, ну то зараз підсилюються додатковими підрозділами і намагаються охопити Вугледар фактично із заходу. От на карті добре показано якраз певне просування із південного заходу і також з північного сходу, тобто на захід. Отже, по флангам намагаються обійти Вугледар. Так, ситуація тяжка. Вона була такою ще і тиждень тому. Тому наше командування чудово знає про цю ситуацію. Вживаються заходи, іде підсилення для 72-ї бригади окремими штурмовими підрозділами, підрозділами територіальної оборони. Отже, ситуація в динаміці, і нам потрібно спостерігати, як вона буде розвиватися. І, звичайно ж, в кого є знайомі, друзі на тому напрямку, то в першу чергу допомога, вся допомога, підтримка, навіть будь-які слова підтримки, звичайно ж, потрібно бійцям з того напрямку. Але все ж таки ситуація на Вугледарі, на Вугледарському саме напрямку, вона стала такою не просто так, а саме через те, що, ну, провалює ворог
свій наступ на Покровському напрямку. І бачимо, що він намагався концентрувати свої сили, бачимо, на Часів Яр, потім на Покровський напрямок. Ні Часів Яр, ані Покровськ не взяті. І поступово бачимо, як зміщується ось ця концентрація зусиль ворога на південь. І це така свідома тактика, яку обрали російські війська. Тобто вони продавлюють там, де це можливо. Тобто не там, де вони запланували, а там, де в них хоч щось вдається. І от якраз на тих напрямках вони концентрують свої зусилля у спробах хоч на скількість продавити і пройти хоч 100-200 метрів або ж кілька кілометрів. І не треба цього лякатися, тобто це такі об'єктивні реалії цієї війни, але найголовніше те, що на цьому рухові знищуються ворожі сили засоби. Тобто от темпи знищення ворога, які переважають за 1300-1200-1300 на добу, тобто це і вбитими, і пораненими, це є найбільші темпи за всю війну. Тобто темпи знищення броньованої техніки, вони були би, звичайно, вищими, але просто-напросто вже ворог не застосовує аж таку велику кількість саме через ефективне використання нами дронів. І тому так, звісно ж, є і будуть зберігатися певне просування ворога, але головне завдання наші сили оборони виконують в повній мірі. Вони всі плани ворога зривають, тобто ми бачимо, що жодна ціль літньої наступальної кампанії росіян, вона не досягнута. Тобто не взятий Вугледар, не взятий Часів Яр, не взятий Покровськ, не взятий, якщо бачимо, вище дивимось, Куп'янськ, не вийшли вони до лівого берега Осколу. І тому можна говорити те, що саме літня наступальна кампанія, вона для росіян вже провалена. Але певні все ж таки просування вони будуть, і нам потрібно бути просто до цього готовими. Ну, власне, ми все одно бачимо, що ці певні тактичні, навіть нехай успіхи, але вони є на тих напрямках, про які ми сказали вище. Ну, і зрозуміло, що там зараз серйозно під загрозою, зокрема, по Вугледару, наша логістика. Поки що, я так розумію, вона ще працює, але росіяни намагаються зробити все можливе для того, щоб ключові оці артерії все-таки нам передавити, перерізати і намагатися тримати їх під вогневим контролем. Чи маємо бути готовими, пане Сергію, і до рішення нашого командування, можливо, про відхід із певних важливих точок? Тут все буде залежати від наявності в нас ресурсів. Тобто от якраз, власне кажучи, в людях, в техніці, в боєприпасах. І от якщо у нас будуть ці достатні резерви, може і командування буде вважати за доцільне все ж таки утримувати цю панівну висоту, тому що Вугледар це дійсно це є панівна висота, тоді, звісно ж, буде прийнято одне рішення. Якщо ж ні, то у всякому разі ми можемо бути впевнені в тому, що буде дуже, росіян чекає серйозний, запеклий бій, і це не буде просто звичайний відхід і залишення Вугледару, тому що зараз навіть в районі шахт, які оточують це місто, зараз там ідуть такі тяжкі, запеклі бої з ворогом. І тому, звісно ж, ми цієї інформації не маємо, і ця інформація, звичайно, таємна. Але от саме наявність ресурсів, наявність резервів і застосування на тому чи іншому напрямку – це вже прерогатива нашого командування. Головна диспозиція – те, що фронт, ми його навмисно досить розширили. Тобто бачимо, що північна вже ділянка активного фронту – це є Курщина. І от де застосувати ті резерви? Або ж підсилити на півдні їх, або ж навпаки – розвинути певні наші наступальні дії на Курщині, це вже буде рішення нашого командування. Ну, а те, що ці рішення, зрештою, є правильними, тобто наше командування має свій план, оборонний план на цілу літньо-осінню кампанію, в цьому немає сумнівів, і в цьому плані, звичайно ж, ми завдамо якомога більших втрат ворогу. Ну, раз же ми про Курщину говоримо, сьогодні з'явилося відео від десантників 95-ї славетної бригади про те, як їм вдалося прорвати ще одні позиції на ділянці кордону на Курщині. Ми бачили все, як то відбувається. Я так розумію, що це не зовсім свіже, там, скажімо, не сьогоднішнє відео. Ясно, що це вже було в рамках операції Курської, але які тут ключові точки, маркери треба розставити, да? Ну, зокрема, по захисту російського кордону. Що б ви відзначили?
От пам'ятаєте, як минулого року ми всі говорили про те, що, мовляв, росіяни набудували собі інженерних фортифікацій, ліній, що їхні укріплення і всі ті зуби дракона, вони просто-напросто непрохідні. От цей прорив, конкретно 95-ї десантної бригади, вона показує, що не існує жодних взагалі інженерних споруд, жодних фортифікацій, які не можна було б пройти, прорвати. І дуже грамотно побудований цей прорив кордону. Бачимо, що заходять з важкою технікою, бачимо, що заходять вони в глиб, ну, тобто, якщо вірити, знову ж таки, тій карті Deep State, як мінімум, щонайменше на 5 кілометрів, і російські розвідники, російські дрони нічого не можуть зробити. Тобто, бачимо, що виходять і до фактично до лівого берегу річки Сейм, і таким чином перерізають, відрізають. Ось це російське наступальне угрупування, яке саме мало вийти в тил нашому курському угрупуванню. Тобто з двох сторін фактично ідуть із застосуванням десантно-штурмових підрозділів, оперують якраз наші сили оборони, наше угрупування на Курщині. І це є дійсно вершина воєнної доблесті, вершина воєнного мистецтва. Тому що от такими діями ми зриваємо плани ворога по нав'язуванню свого бачення війни. І якщо на сході ми бачимо, що війна є позиційна, і в цій позиційній війні ворог може просто додавати і додавати ресурсів і просто спалювати своїх людей, свою техніку, тому що просто-напросто передавлюючи нас числом, а не вмінням, то от курська операція і конкретно ось цей прорив і оперування нашого основного угрупування східніше в районі Суджі і в напрямку Глушкового, то якраз тут ми показуємо, що от невелика, менша за кількістю армія, угрупування, але завдяки своїй майстерності, завдяки своїй маневреності може завдавати ворогу і сковувати його значно-значно більші сили, а вони оцінюються в понад 40 тисяч лише особового складу, плюс ще новітня техніка, якою також оперує ворог на цьому напрямку. Пан Сергій, водночас кажуть військові, які з Донецького напрямку до наших етерів доєднуються, що непомітно, щоб ворог оголяв, ну, принаймні, на цих відтинках, на сході нашої країни, свої підрозділи, свої бати для перекидання їх безпосередньо захищати свою територію. В РФ це означає, що все-таки пріоритетнішою навіть є утримування тих позицій і просування цих наступальних операцій на Донеччині, аніж визволення своєї території, та? Як бути тут? Тобто є дедлайн і по Донеччині, і Путін поставив дедлайн по витісненню сил оборони з Курської області. Осіння кампанія, вона от якими подіями позначиться? Ну, я трохи не погоджуся з таким твердженням про те, що ворог не застосовує резерви. Ми щойно проговорили якраз резерви. Я маю на увазі, не знімає саме з Покровського напрямку, до прикладу. Ясно, що з інших так. Ви абсолютно праві. Дійсно, Покровський напрямок – це місце їхньої концентрації, їхніх зусиль. І то ми розуміємо, що от ті резерви, якими зараз ворог оперує на Курщині, було б логічніше для ворога якраз продавлювати нашу оборону в бік Покровська. І згадаємо, іще, ну це ж не так давно було, тобто іще місяць-два місяці тому ми говорили, що ворог так багато сконцентрував своїх сил якраз на Покровському напрямку, що вже серйозно, і це західні аналітики обговорювали, а що ж буде, коли ворог зайде в Покровськ, і що буде, коли Покровськ впаде. Так от на цей час ворог не може задіяти резерви, тобто він зберігає якраз свій наступальний потенціал, але от ті резерви, які ми скували на Курському напрямку, ворог не може перекинути для от такого кардинального підсилення свого Покровського групування, для того, щоб просто переломити хід війни і вийти хоча б до Покровська. От наразі вони залишаються ще 8 кілометрів, вони ці 8 кілометрів просто ніяк не можуть пройти. І це мова якраз іде про ті резерви, які угрупування недоотримувало. Тобто угрупування на Покровському напрямку ворога має достатньо сил для того, щоб десь рухатися, хоч в бік Покровська, ну там його зупиняють, хоч в бік на південь вже, в бік Курахового,
і є там певне просування, але знову ж таки недостатнє, щоб принаймні зробити, влаштувати нам якесь оточення, котел, як це ще недавно погрожували зробити, ну, власне, їхні Z-воєнкори, які от по всім телеграм-каналам розтрубили про вже майбутній котел для ЗСУ. Так от, ось завдяки цій курській операції знялася загроза не лише з північних наших, з Чернігова, з Сум, з Харкова, тобто звідти прибрались резерви, з півдня також там послабились, але також і Покровський напрямок недоотримав отих сил і засобів, які би змогли принаймні зберегти той темп просування, на який, власне кажучи, розраховував ворог. І я нагадаю, що ще до кінця вересня ворог планував захопити Покровськ не більше, не менше. Ну, а за рахунок операцій по російських арсеналах українських спецслужб, дуже сподіваємося, що, зокрема, й те саме Курське угруповання буде мати величезні проблеми не просто з логістикою, а і з поставками БК і всього необхідного. Ну, принаймні, західні аналітики порахували, що те, що відбулося у Торопцях, те, що відбулося в Краснодарському краї, от, зокрема, у Тихорецьку, те, як злітали така величезна кількість снарядів просто у повітря, як воно детонувало, фактично, ну, близько на 2-3 місяці має трохи сповільнити, ну, ми так сподіваємось, сповільнити росіян за рахунок браку поставок. Українські руки Сил оборони дуже довгі, але ось такі цілі військові, вони, звісно, ну, супер вдалі, тому що, кажуть, таких арсеналів, таких складів у Росії, в принципі, не так-то вже й багато. І те, що там злітало в повітря, звісно, також для нас важливо. Так, безперечно, і саме ці склади належать до головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто ось ці склади ГРАУ, це є пріоритетні склади, тобто вони, це є великі логістичні хаби, з яких вже далі йде постачання саме цілих відтинків фронту. І ми бачимо, що не просто вантажівками, скажімо так, а цілими ешелонами, потягами були завантажені власне вагони цією зброєю. І от склади перетворилися дійсно на великий логістичний хаб. І от те, що вони були уражені, і причому уражені так послідовно, тобто методично відбувалось винищування всіх ракетно-артилерійських цих складів, причому основних, пріоритетних, не фронтових. Це те, що без перебільшення здивувало, ну так м'яко скажемо, росіян, і те, що дійсно порушило їхню логістику вже. На жаль, по лінії фронту це не буде відчуватися одномоментно. Тобто потрібно, щоб пройшов певний час, залежно від того, скільки накопичено для кожної ділянки фронту. Тобто загалом ми говоримо про кілька тижнів, і тоді і фронт почне вже поступово відчувати цю нестачу. Але вже йдуть такі команди, так би мовити, економніше використовувати снаряди, тому що командири розуміють, що невідомо, а як буде, скажімо так, через кілька тижнів, через місяць. І от головне, що росіяни, який посил отримали, тобто ще під час Ялтинського економічного форуму, очільник нашого головного управління розвідки Кирило Буданов, якраз він оголосив, що Україна знає і розвідка знає, куди і якими маршрутами постачається північно-корейська зброя. І от якраз уражені були саме ті склади, де, власне кажучи, і постачали і зброю, і ракети з Північної Кореї, і артилерійські снаряди з Північної Що Кореї. Не менш важливо, аніж для нас, та аніж ракети КН-23. Ну, тобто ці Абсолютно. Снаряди, це ж також Абсолютно. Для нас величезний виклик. Це абсолютно це те, що забезпечує отой вогневий вал і перевагу росіян в там на різних ділянках фронту в 3-4, а то і 5-6 разів от в кількості снарядів, які росіяни можуть вистрілювати по нашим позиціям. Тому безперечно ця підрив цих складів, він має і, так би мовити, такий тактичний ефект, його відчує фронт вже невдовзі. Але також і стратегічний ефект. Тобто таким чином Україна показала Російській Федерації, що вона має засоби і інформацію, і засоби для того, щоб дотягнутися до, здавалося б, їхніх найзахищеніших складів. А я нагадаю,
що ще з 2018 року саме ці склади вважалися найзахищенішими, з підземними бетонованими бункерами, з великими насипними земельними валами, капенірами, тобто всім тим, що в принципі би не допустив би от такого величезного вибуху, який був дорівнював фактично невеликому землетрусу. Пан Сергій, але кажуть, що там були і наземні сховища, тобто не тільки ті, що в бетоні під землею, а якось так він був побудований, ну, зокрема, той, що в Торопцях, що там, власне, були і наземні також склади. Що, в принципі, це не дуже, кажуть, правильно би за військовою технікою. Ні, це нормальна практика, наприклад, такі як міни, умовно кажучи, дешевші снаряди, вони зазвичай так і розташовуються на землі, тобто це такий розхідник. Головне, що на таких складах є чітке зонування, тобто оці великі насипні вали, якими розділяють різні, тобто є нормативи для розділення боєприпасів, так щоб, умовно кажучи, при попаданні, при займанні і однієї ділянки, щоб вогонь і пожежа не перекинулись на іншу. Тобто таким чином відділяють. І от там всі ці роботи були проведені на землі, але саме от завдяки правильній, грамотній і масованій атаці, ну фактично ось всі ці укріплення, всі ці насипи, вони не врятували від займання і від дійсно надзвичайно потужного вибуху. Ну, чекаємо тоді вже, щоб від цих операцій був ефект безпосередньо для наших військових на полі бою. Дуже хочеться, щоб росіянам було все погано з логістикою, з поставками. Дякую вам величезне, пане Сергію, що ви долучилися, за ваші коментарі. Ми раді вам завжди. Ще раз глядачів закликаємо доєднатися до того збору, який анонсував на початку етеру пан Сергій. Це збір для підрозділу «Гурмо Кракен». Всі добре знаємо цих військових, добре знаємо їхню роботу, бачили їх в боях, за їхніми плечима, ну, чи не найбільші операції, зокрема, які були проведені. Спасибі величезне. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, був нашим першим гостем. Дякую дуже.